Яценюк видав наказ на 10 тисяч населення, громада має право на 60 ліжок. Так як в нас 9 тисяч населення на сьогоднішній день, громада, яка об'єднала 7 сіл, ми маємо право на 40 терапевтичних ліжок. Так, опонінці протестували взимку 2016-го напередодні закриття другого терапевтичного відділення Полонської ЦРЛ, що знаходилося у будівлі Понінківської райлікарні. Сам же тутешній медзаклад призупинив функціонування ще 7 років тому, а його приміщення після адмінреформи перейшло у власність Понінківської об'єднаної територіальної громади. І ця громада тепер вимагає відновлення роботи відділення і самої лікарні як юридичного об'єкта. До речі, за даними бізнес-пошукової системи «Юконтрол», комунальний заклад у Понінці досі існує. Ми зареєстровані в Міністерстві охорони здоров'я як Понінківська районна лікарня. Рішенням районної ради 18 березня в Понінківську ОТГ, об'єднану територіальну громаду, рішенням районної ради було передано право засновника, право власника і передано приміщення і також передано все майно. Понінківська тергромада наразі об'єднує 7 населених пунктів. Місцеві жителі закриття терапевтичного відділення сприйняли у штики. Кажуть, у Понінці і умови були кращі, і медперсонал вічливіший. Такого рівня в Полонному до відношення немає і не буде. Чистота, тепло в палатах, ліки ось до. Нам далеко не треба йти. Ми вийшли і купили все, що нам треба. Нам не треба ліків назначати, так як назначають в Полонному. На тисячі набрав, на другий день врач приходить і каже, що ой, тобі це не підходить, уже давай інше, а куди його дівати, не знаєш. Громада бажає, а у райцентрі свої потреби. У Полонській райлікарні не вистачає ресурсів для утримання. Тому, за пропозицією головного лікаря медзакладу Івана Савіцького, сесія райради прийняла рішення допомогти лікарні у Полонному за рахунок закриття одного з відділень, другого терапевтичного, що у Понінці. А понінківська громада щомісяця мусить віддавати свою державну медичну субвенцію у Полонне. Впирається голова селищної ради, не хоче відкривати це терапевтичне відділення. У нас працює тільки поліклініка. На нашу громаду було виділено 5 мільйонів 78 тисяч, і ми ці кошти кожного місяця передаємо в Полонне. Для чого нам передавати в Полонне, в районну раду, якщо цю субвенцію медичну ми можемо використати в себе і так само відкрити в нас терапевтичне відділення, яке до цього часу працювало до лютого місяця, і лікуватися люди можуть в нас. Справа не у бажанні, а у суворих реаліях, переконує голова Понінківської об'єднаної тергромади Григорій Матвіїв. Тому периферія, де тепер залишилася тільки амбулаторія сімейного типу, має поділитися з райцентром. Ви всю медичну субвенцію передаєте на ЦРЛ чи якусь частину? Кожного місяця вона не приходить вся. Вона приходить кожного місяця, вона розбита на 12 місяців. Кожного місяця, яка приходить, ми зразу перераховуємо медичну субвенцію на район. Всю? І на первинку, і на вторинку. Всю субвенцію чи частину? Ні, ми всю перечислюємо. А за рахунок чого тоді утримується амбулаторія ваша? Головний лікар, бухгалтерія вся, економічний відділ, юрист, завгост. Все знаходиться зараз в Полонному. А в нас просто відділення від первинної медико-санітарної допомоги – це є наша амбулаторія. Це і є децентралізація, яку так рекламували у столиці. Благоустрій та інфраструктура громади – справа рук самої громади. У цьому запевнили жителі в Понінки в облдержадміністрації, куди й люди приїхали відстоювати право розпоряджатися державними коштами. Що рішає громада? Що рішає громада? От громада і вирішила відділення відновити. Не виключає такої можливості і тутешній голова Григорій Матвіїв. Прогнозує, ситуація із держбюджетними коштами, якими підживлюють Полонне, тимчасова. За кілька років все може змінитися. Світлана Русіна, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.